І більше про тенденції ринку праці і гендерні, і регіональні, і кадрові поговоримо з гостею нашої студії. Сьогодні це Тетяна Пашкіна, експертка з ринку праці. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! Ми вже за кадром почали з вами розмову. Чи є така професія, в якій жінка не може працювати? Спеціальність? Ну, якщо ми кажемо про фізіологічні обмеження, да, то це може бути якесь важке машинобудування або якісь професії, що пов'язані з переносом важких речей або суто шкідливі виробництва, наприклад, хімічне. Почнемо спочатку. Причина. За даними сайтів з працевлаштування, останнім часом бракує працівників в сферах обслуговування, продажів, транспорту та робочих спеціальностей. Причина – війна. І чоловіки на фронті. Я правильно розумію? Насправді це загострення хронічної нестачі працівників. Тому що якщо ми кажемо про виклики ринку праці, на моїй пам'яті, останні 15 років ми займаємося тим, що шукаємо, ну, спочатку притомних, адекватних, а потім вже які є, тому що не вистачає нікого. А тоді з чим це пов'язано, якщо не з війною? Ну, якщо рахувати, що з 92-го року в нас смертність перевищує народжуваність, і для нас звична ситуація, коли на одного народжено у нас двоє померлих, це останні роки, да? Геть останній рік – це 1 до 3, да, 87 тисяч ми народили півроку цього, да, і 250 тисяч померло. І відповідно, коли ми кажемо про ринок праці, то ми кажемо про ринок, який як весняна крига, да, потихесеньку тане. І ми кажемо про те, що збільшується кількість вакансій, але людей фізично не стає більше. Якщо врахувати, що багато роботодавців ще мріють про ті часи, коли від 25 до 35 на 10 тисяч гривень, 10 років досвіду, 10 метрів черга з кандидатів. Без декретів, без лікарняних на дітей. Ну, себто, да, те, чого вже нема, той світ, до якого ми вже не повернемось ніколи. Тому, да, але ми маємо ситуацію, коли в ковід в нас були певні обмеження і надлишкова смертність, мені дуже подобається цей термін, 77 тисяч. Да, потім ми мали ситуацію, коли на початку війни 4,5 мільйони лише зафіксованих біженців в Європі, да, 6,7 нас рахує ООН. Мільйонів за кордоном, да? ВПО, які не є економічно активними, більшої кількості випадків, да? 56, здається, відсотків безробітних по цій категорії. Ну і далі ми маємо мобілізацію, і таким чином наша крига тане, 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 і нічого її не розтягує по... 56% безробітних – це внутрішні мігранти. Чи не могли б вони заповнити оцей прошарок там, де немає заповнених вакансій, зайняти ці вакансії? Є проблема. Кожен десятий – це неповна сім'я, це лише один дорослий старший 18 років, всі інші молодші 17. І, відповідно, це людина, яка навряд чи зможе вийти на повний робочий день і ходити в офіс, наприклад, да, або на виробництво. Знову таки, багато хто доглядає людей похилого віку, це неповні сім'ї. І багато є ситуація, коли вони географічно не співпадають. Да? Наприклад, там умовно вакансії є в Дніпрі, Харкові, Києві, да? А внутрішні переміщення особи в невеличких містечках, там, де роботи не дуже є. Тому поки що вони економічно не активні. Можливо, це була б віддалена робота, якби можна було навчити якісь речі, да, робити. Але, знов-таки, це не панацея, і всіх ми так не витягнемо. Чи можна вирішити це питання за рахунок, здавалось би, раніше неактивної групи, це жінок, людей похилого віку, пенсіонерів. До речі, як це питання нині стоїть, тому що був період, пам'ятаєте, коли, якщо ти обираєш, або ти на пенсії, повну пенсію ти в повному обсязі отримуєш, або ти працюєш. Нині як? Як ви гадаєте, з якого віку починається ейджизм в Україні? 45. 40. 40. По деяких випадках, так, я колись робила опитування в себе на сторінці в соцмережі. Це мені дуже дивно. Понакидували, да, дивних кейсів, коли це навіть не про модельну зовнішність і не про роботу інтерфейсом, да, але. І коли ми кажемо про пенсіонерів 60 років, то це треба ще дотягти до того, щоб тебе роботодавець все ще вважав кандидатом. І як не дивно, навіть оцей дефіцит фахівців на ринку праці, він не знижує кількість ейджизму. Тому що зараз брешу, 67-69% чоловіків та жінок відповідно, або навпаки, казали, що вони потерпали від ейджизму, в тому числі і через надлишковий вік, ну не кажучи вже про молодь. Зараз, можливо, з мобілізацією чоловіки 60+ стануть ходовим товаром, тому що інші всі в зоні ризику.
Але ну, мені було дивно завжди, що жінки там 45-50 років, давайте будемо відвертими, це вже не про декрети, да? І навіть до онуків ще треба дожити. В Західній Європі це якраз тільки в декрети. Ну, в нас вже ми відстрілялися в більшості випадків, да? І це люди, яким ще довго до пенсії, нормальне здоров'я, але чомусь ні. А якщо все ж таки не хочуть роботодавці, я так розумію, роботодавці трансформуватися в цьому плані, то щодо заробітної плати, отакий дефіцит кадровий, він спонукає роботодавця підвищувати зарплату як один ну, із переконливих аргументів прийти і працювати? Ну, насправді так, тому що в 2022 році середня зарплата в вакансіях протрималася весь рік 15 тисяч, і всі дякували Богові, що вона ніде не гепнулася. А в 2023-му її піднімали 4 рази. І за останній рік, от по даних сайту з працевлаштування, зарплатня в середньому по вакансіях зросла на 19%. Але давайте будемо відверті. Вона піднялася там, де роботодавцям вже геть не переливки. Да? Те саме виробництво, там та сама торгівля, там, де вже тягали-перетягали. І останній аргумент – це гроші. Ну, з цього починається, бо для 85% фахівців тепер зарплатня грає більшу роль, ніж всі інші фактори. А враховуючи те, що коїться з доляром, да, то люди починають перекладати свою поточну зарплату на поточний курс долара, потім порівнювати довоєнну зарплату з довоєнним курсом долара. І, в принципі, підвищення вони немає. Навпаки, воно впало, і ми поки що не дійшли до довоєнної зарплати в долярах. Якщо ми говоримо, наприклад, про внутрішніх мігрантів, які були профільовані на виробництво, вони переїжджають в Центральну Україну або на Західну, де там інша специфіка. От USAID в Україні фінансує проєкт ReSkill.ua, програму підвищення кваліфікації та перекваліфікації для українців із можливістю подальшого працевлаштування. 11 освітніх напрямів. Які нині найбільш актуальні? Насправді, той самий ReSkill активно підтримує, наприклад, жінок, які можуть стати водійками фури. Да, і от такі наші варіації, бо 30% наразі не комплект по водіях електротранспорт, міжнародні оці всі перевезення, да, автобуси, про сміттєвози і всі інші речі ми вже не кажемо, да, і фури і так далі. Якщо це там 15 тисяч людей на лінії 30% нехватка, то це має бути 5 тисяч людей долучитися. Поки що ми маємо 300 жінок. Тому це поки що на часі. По складах активніше долучають жінок, але, відповідно, все одно нестача є. Виробництво. Все, що завгодно, народ перебудовує бізнес-процес, аби долучати жінок, іде активна автоматизація. А знов-таки торгівля, автоматизація, всі наші каси безлюдські і так далі, тому що не вистачає людей. Аграрії завжди потерпали від відсутності людей. Вкрай важко сказати, де людей вистачає. Ну, хіба що айтішка і топ-менеджери. Автоматизація, роботизація. Чи може стати отака ситуація на ринку праці не лише? Тому що війна завжди у всі часи це був такий період, який стимулював криза, стимулює що розвиток. І в тому числі технологічний. Чи може от компоненти, жінки, люди похилого віку, в комбінації з роботизацією, такі шанси на оживлення ринку і, як то називається, врятувати економіку країни? Ну, насправді так і є. Як HR-компанія, яка займається автоматизацією логістичних послуг, можу сказати, що наразі починають користуватися попитом не тільки стелажі і кари, бо карщиків нема, але й ті конвейери, які рухаються, платформи, ліфти, роботи, автоматизація, система автоматичного розпізнавання і так далі, і так далі. Там, де людина просто стоїть і на пультику кнопочки лупає. І це може бути не тільки там жінка чи людина похилого віку, чи може бути інклюзія. Це може бути ветеран, який повернувся з війни і який не може виконувати вже фізичну працю через певні фізичні вади. Тому так, це є, і це один з шляхів. Але знов-таки, давайте будемо відверті. В нас вся автоматизація відкладалася через те, що три ВАСІ були дешевше, ніж той умовний робот Яскава, який от таке саме робив, тільки залізний, 24/7. Тепер, коли в нас немає не те, що трьох ВАСІ, в нас і одного нема, ми тепер повертаємося до роботи, тому що тепер вже не про гроші, а тепер вже про те, аби рухати бізнес або не рухати бізнес. Тому ми кажемо тепер про інше ставлення до цього і про інше бюджетування.
Які державні програми от ви порадили і вважаєте дієвими у перепрофілюванні, у навчанні і вирішенні цього питання дефіциту кадрів? Знаєте, я як кар'єрна консультантка раджу не гребувати нічим, тому що багато чого може не прийтися тобі по серцю, і треба вибрати, що твоє. Є велика кількість безкоштовних варіантів, починаючи від Держслужби зайнятості, яка пропонує перекваліфікацію, і вона є безкоштовна, і навіть є друга вища освіта для 45+, там є ваучер на 33, здається, тисячі гривень, і можна отримати більш сучасну освіту, якщо ви до того щось таке не дуже ринкове не отримали. Той самий рескіл. Є велика кількість благодійних заходів і курсів онлайн, офлайн для того, щоб опанувати штучний інтелект, новітні професії і так далі. А далі вже подаватися до роботодавців і казати, що ми готові, маємо теоретичні знання, хочемо з цього зробити практичні навички. Давайте. Ще про одну можливу, таку ймовірну загрозу хочу вас розпитати. В рамках процесу євроінтеграції уряд затвердив план заходів щодо приєднання до європейської мережі служб зайнятості, що має забезпечити вільний рух робітників. Зрозуміло, що до завершення війни не йдеться про чоловіків, які можуть мігрувати, а закриті кордони. Але це може стосуватися жінок. Чи не буде відтоку кадрів за кордон? Якщо вони побачать вищу заробітну плату, якщо ви кажете, що роботодавці не всі ще розуміють, що це чинник такий впливовий, чи не можемо ми втратити в результаті ще більше людей? Можемо. У всьому є ризик. Ну, давайте так, і без держслужб зайнятості в нас в цьому році виїхало 400 тисяч людей. Відповідно, коли ми кажемо про три найгостинніші для нас країни, які приймають наразі найбільше українських біженців, це Німеччина, Польща, Чехія. Якщо ми будемо шукати три країни, які були найбільшими ринками праці для трудової міграції до війни, давайте не будемо дивуватися, це були Німеччина, Польща, Чехія. І тому люди, які приїхали туди, вони вже отримали певну підготовлену інфраструктуру, які знають, що є українці, як вони вміють працювати. Іноді є люди, які спілкуються там українською, російською мовою, якось understand. І в цьому сенсі вже є якесь підґрунтя. Знов-таки Німеччина активно зараз намагається працевлаштувати наших. Лише в вересні працевлаштувалося 8500. Якщо врахувати, що там 600 з чимось тисяч можуть працевлаштуватися і 300 вже працевлаштувалися, то це непоганий тренд. Знов-таки, поїдуть лише ті, хто вже налаштований, і ті, хто зрозуміє, що для нього є дуже короткий шлях стосовно того, що от ви хочете бути журналістом в західного телеканалу. Вам пропонують роботу з переміщенням, з хатою, з навчанням, сертифікацією, з усіма. Себто вам залишається тільки спакувати валізу і поїхати. Не поїду. А комусь це буде, да? От якщо це буде отаким шляхом, це да. Якщо це буде та сама тяганина мутанина, то всі, хто хотів, мені здається, вже поїхали. Коротко маємо хвилину. А по завершенні війни відбудова країни може повернути оці створення робочих місць, повернути за Західної Європи людей? Може, але нам потрібно діяти як Ізраїлю. Ізраїль став матір єврейської нації, да, і колискою. Якщо в нас буде отаке ставлення до наших українців там, що їм пора повертатися до неньки України, і це от від щирого серця, от той сторітелінг, який від серця, а не від грошей. Люди повернуться. І повернуться навіть не ті, хто тільки зараз поїхав, да? А повернуться ті, хто їхав декілька десятків років тому. Тому що вони будуть повертатися до батьківщини, до свого коріння і поновлювати ту неньку, яка може бути їх серцем, їх пристанищем. Тобто без засудження? Да. Без оцих дискусій, які зараз іноді спалахують? Що в вашому розумінні щирість? Так, тому що це ті діти, да, які ще по Біблії блудні сини повертаються, да, вони можуть не бути блудні. Да, це ситуація, коли люди обрали одну ситуацію, а тепер можуть повернутися і залишитися на в своїй країні, в своїй батьківщині, в своїй культурі, в своїй мові, серед свого народу. І вони нам вкрай потрібні. Я правильно розумію? Вони ж наші. Я вам дуже вдячна за розмову, за інформацію, яку ми сьогодні отримали. Дякую, що прийшли. Це була Тетяна Пашкіна, експертка з ринку праці.